Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні вже середа, 12 жовтня, і найближчі 25 хвилин ми будемо говорити на такі теми. Негода на Миколаївщині. Протягом дня шквальний вітер та сильні опади. Постраждалих немає. Спалах чи сезонний підйом. Менінгіт вклав на лікарняні ліжка вже 18 маленьких миколаївців. Сесія Миколаївської міської ради. День другий. Говорили про земельні питання, комунальні підприємства та зміни до існуючих міських програм. Дерева пам'яті. Як готуються до всеукраїнської акції «Миколаївські патріоти»? Дивіться далі. Отже, штормове попередження. На території області шквальний вітер та сильні опади. До кінця доби 12 жовтня у Миколаєві продовжаться сильні пориви вітру, які подекуди сягатимуть 30 метрів на секунду та дощі. Про це повідомляє Український гідрометеоцентр. 12 жовтня циклон з Балкан приніс на південний захід України суттєве ускладнення погоди. Очікуються сильні дощі та штормовий вітер. У Миколаєві сьогодні дощитиме. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла, вдень 8-10 градусів вище нуля. Основні правила поведінки при шквальному вітрі. Всі вікна будинків необхідно щільно закрити, прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні. Якщо ви опинилися на вулиці, то тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев, будівель. У разі сильного вітру, за можливості, сховайтеся в найближчому приміщенні або природному укритті. Загроза зростає поблизу споруджуваних або ремонтних будівель. Уникайте можливого перебування поблизу великих дерев, особливо тополь, а також паркування поруч з ними автотранспорту. Зірване вітром гілля може становити велику небезпеку. Перебуваючи у приміщенні, необхідно знеструмити його та вимкнути газ, прибрати з-під віконь та балконів незакріплені предмети. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Та із настанням холодів все більше українців турбує питання, як сплачувати за спожите тепло. Понад третина миколаївських родин використовують субсидію. Про внесені зміни до порядку призначення та надання субсидій розповіла директор Департаменту соціального захисту населення Ольга Сивопляс, а також розвіяла деякі міфи стосовно державної допомоги населенню. Постановою Кабінету міністрів України дещо дороблено порядок надання та призначень субсидій населенню. Однією з найважливіших внесених змін стало доповнення переліку доходів, що не враховуються до сукупного доходу заявника. Раніше враховувалися, і це було, збільшувало доход сім'ї, сплачені особою аліменти або доходи від розміщення депозитів. Починаючи з 1 вересня, ці доходи не враховується в сукупний доход сім'ї. Також не враховується допомога, яка надається від громадських і благодійних організацій. Не враховується ще й оплата праці членів виборчих комісій, вартість безоплатно отриманих санаторно-курортних путівок, протезно-ортопедичних виробів та засобів реабілітації. На Миколаївщині субсидію отримують більш ніж 150 тисяч сімей. Це приблизно 37% від загальної кількості домогосподарств. Якщо говорити про ту кількість заяв, яку ми прийняли для призначення субсидії за новим порядком з 1 травня цього року, то кількість таких заяв – 30 518. Оброблено вже 27 821 заяву, що складає 91,2%. Простіше кажучи, це досить низька активність населення, зазначають у департаменті. Цілком можливо, що незадовільна цифра пов'язана з чутками, що поширюються серед населення. Люди бояться неіснуючих штрафів за помилки при оформленні заяви або декларації. Також дехто стверджує, що субсидію через деякий час потрібно повертати державі, що також міф. Департамент соціального захисту населення закликає городян у разі виникнення питань щодо житлової субсидії звертатися не до сарафанного радіо, а до компетентних органів за кваліфікованою допомогою. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Спалаху менінгіту серед дітей на Миколаївщині немає. Це констатують інфекціоністи. Нині в медичному закладі перебуває 16 маленьких жителів області. Лікарі кажуть, така статистика для осені – це норма. Менінгіт – це запалення м'яких мозкових оболонок, тканин, що покривають і захищають головний спинний мозок. Також може бути вражений і головний мозок. Менінгіти – це заболівання, які протікають в середній тяжкості і тяжкій. Тобто на це потрібно обов'язково звернути увагу.
Почему связано это всегда с весенним периодом или осенним периодом? Потому что наблюдаются резкие перепады температуры воздуха. Мы еще не привыкли к переходу с летнего на осеннюю одежду. И если это происходит резко, как природные условия нам показывают в этом году, то возникают вот такие сезонные подъемы. Розрізняють дві основні форми менінгіту – асептичну та бактеріальну. Зазвичай асептичний менінгіт викликається широко поширеними типами вірусів. Бактеріальний протікає більш важко і може викликати довгострокові ускладнення. Бактеріальний менінгіт є потенційно найбільш швидкоплинним і шкоджує організм інфекцією. Температура, головная боль и рвота. Поэтому с этими симптомами нужно при появлении уже этих симптомов необходимо обязательно или вызывать себе врача на дом, или же обращаться в детскую инфекционную больницу. И хотела бы сказать, конечно, здесь важно разобщение, потому что это воздушно-капельная инфекция. Поэтому необходимо, если ваш ребенок даже просто температура появилась, какое-то недомогание, конечно же, должен ребенок остаться дома. А здоровые дети должны посещать коллективы, ходить на занятия. Занятия продолжаются, и не должно быть никакой паники. Менінгіт може початися раптово і швидко прогресувати. А повне відновлення здоров'я часто залежить від того, як швидко буде встановлений діагноз і як швидко розпочнеться лікування. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Посол Королівства Нідерландів та представники голландських компаній вивчають можливості співпраці у розвитку портів у Херсоні та Миколаєві. Сьогодні іноземна делегація зустрілась з керівництвом Миколаївської області та міста. Закордонний гостей цікавив порт Октябрьськ. Нідерландські експерти знають про водну галузь усе, а управління водними ресурсами є однією з пріоритетних галузей економіки цієї країни. В рамках зустрічі у нас була розроблена програма розвитку Дніпро для того, щоб об'єднати в її рамках різні компанії, пов'язані з розвитком цієї тематики. Миколаївщина також зацікавлена в такій співпраці, причому спектр інтересів широкий. Сьогодні річ йшла в основному о мирохозяйственном комплексі, але є також сільське господарство, яке є одним із пріоритетних направлень розвитку області, і ми знаємо, що у Нидерландов есть очень сильный опыт в этом направлении, техника интересная. Поэтому я уверен, что в дальнейшем мы расширим наше сотрудничество за рамки морехозяйственного комплекса и уверен, что это принесет плоды и одной, и второй стороне. Сегодня показали, какой потенциал есть в нашей области, а также сможем обсудить те проблемы, которые у нас есть, и методы их решения по опыту Нидерландов. Еще раз хочу сказать, что мне очень приятно видеть делегацию Королевства Нидерланды в Украине, в Николаеве, и надеюсь, что этот визит станет первым из ряда визитов дружественных и деловых в город Николаев. Вже на цей рік заплановані візити миколаївської сторони до Королівства Нідерландів для повного ознайомлення з місцевим підходом розвитку водної галузі. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Перспективи розвитку туризму в Миколаєві – невичерпна тема для обговорення в рамках зміни структури виконавчої влади. Громадськість та представники бізнесу зібралися на відкритому майданчику ідей та проєктів «Новий Миколаїв», який традиційно відбувся в стінах бібліотеки імені Марка Кропивницького. Організаторами обговорення виступили експлуатаційно-громадська рада при міськвиконкомі, торгово-промислова палата Миколаєва та громадська організація ветеранів і воїнів-інтернаціоналістів. Формат зустрічі дозволив кожному висвітлити власне бачення існуючих проблем та шляхів їх вирішення. Почали зі статистики. По даним облдержадміністрації, в 2015 році Миколаївську область ми маємо в виду, посетила 1,5 мільйона чоловік. Всю Херсонську область за весь період 2015 року 3,7 мільйона чоловік. По Миколаєву в 2015 році посетила зареєстрованих людей як туристів 8157 чоловік. Невтішні підрахунки, але історичний потенціал Миколаєва дозволяє розвивати туристичні програми як для сучасної молоді – квест-тури, міські катакомби, планеризм, яхтинг, так і для закордонних гостей, адже Миколаївщина – мультинаціональний регіон і об'єктів для туристичного середовища вдосталь. Например, в нашей программе охраны культурного наследия написано один из таких моментов, который к сегодняшней теме – это создание, музеификация трех объектов. Это «Дикий сад», это башня Шухова и Константиновская батарея.
Реалізація будь-яких рішень потребує певних ресурсів та дій. Від встановлення інформаційного вказівника до розробки комплексу дій зі збереження історичного центру міста. Але першим пропонують започаткувати суспільно-координаційний інфоцентр, який міг би створити сучасний медійний продукт, цікавий хоча б для інших регіонів. За приклад брали маленькі великі міста України. У нас є замечательний краєвідчий музей, тобто є огромна, замечательна історична територія. Мы не используем территорию, где действительно можно проводить было и те же рыцарские турниры. И не надо никуда-то там далеко ехать, то же самое по родине, когда это все можно было сделать здесь непосредственно у нас. Туризм в Миколаєві може бути різним – від ділового та історичного до розважального та екстремального. А на великі розміри міста не є критерієм оцінки туристичного потенціалу Миколаєва. Адже наші землі мають вагоме історичне значення не тільки для країни, а й культури світу в цілому. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні продовжилось пленарне засідання 9-ї сесії Миколаївської міської ради. Другий день депутати намагалися внести зміни та доповнення до кількох міських програм, вирішити земельні питання, а також питання щодо деяких комунальних підприємств. Чи вдалося їм це зробити? Далі у сюжеті наших кореспондентів. Сьогоднішнє вже третє пленарне засідання стало небагатолюдним. Лише 36 депутатів та міський голова з 54 народних обранців. На такому нон-стопі засідань вчора наполягав Ігор Дятлов, аби нарешті розглянути всі питання. А вже сьогодні пан Дятлов не вшанував своєю присутністю сесійну залу. Розпочали засідання з чергових уточнень у порядку денному. На 20-й хвилині сесії терпець Миколаївського міського голови урвався. И мы не можем делать в сессионном зале то, что вы сейчас делаете. Сегодня вы говорите про канализацию. Александр, завтра будут люди говорить вот здесь, в сессионном зале, и требовать включить в проект. Александр Федорович, для этого есть комиссия. Этого есть депутатские комиссии. Отработайте в комиссиях, выйдите с проектом решения и проголосуем его изменения. Александр, не нужно заниматься этим в сессионном зале. Перше питання, з якого народні обранці почали роботу – ліквідація комунального підприємства «Аптека». Обговорили можливості створення аптечних пунктів у віддалених мікрорайонах, зокрема в Широкій Балці, по вулиці Казарського тощо. Але довгі дебати так ні до чого і не привели. Обговорення перенесли на інший день. Далі депутати намагалися внести зміни до програми профілактики злочинності «Правопорядок» на території Миколаєва. І нами був заключений договір з нашою допомогою на космонавту 128, де знаходиться відділення поліції Інгульського району, Главное управление национальной полиции. И договор заключен до конца года. И уже 3 месяца просрочка, потому что программа не продолжена. Я прошу вас всех поддержать эту программу и проголосовать за нее. Пожалуйста. З листопада 2015-го через нестабільну ситуацію в місті міська рада звернулася по допомогу до Національної гвардії, яка в свою чергу надала патрулі. Вони цілодобово курсували містом та забезпечували спокій городян. Зараз командир полку Нацгвардії звернувся з проханням укомплектувати його підрозділ переносними радіостанціями, щоб нормально співпрацювати з поліцією на спецхвилі. Ця програма передбачає закупівлю 25 таких приладів для нічних патрулів. Минулого разу питання не набрало необхідної кількості голосів для ухвалення. Цього разу ситуація повторилась. Ми звертаємось до вас з проханням закупити для нас радіостанції, для того, щоб ми могли нормально реагувати на злочини та правопорушення в місті Миколаєві. Не через 20-30 хвилин узнавати, що скоєний якийсь злочин, а в той час, як узнає це поліція. Прошу вас ще раз. Слова заступника командира вплинули на депутатів. Майже одноголосно вони проголосували за виділення коштів на переносні радіостанції. Та всі інші пункти програми все одно відправилися на доопрацювання. Більшість земельних питань, які потребують негайного вирішення, депутати традиційно перенесли на наступне, вже 4-те пленарне засідання 9-ї сесії міської ради. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Проблемна забудівля в центрі Миколаєва. Саме земля стала предметом суперечки між сусідами. У ситуації, що склалася, спробувала розібратися і наша знімальна група. Скандал розгорівся між сусідами, які проживають за адресою вулиця Наваринська, 23. Це типовий миколаївський дворик на 6 родин. Центральний вхід – загальний. Всередині розташовані будівлі та квартири. Було все нормально. Була прекрасна життя во дворі, всі дружили, всі. В 86-му році купив Ришко, підвал,
самый настоящий подвал. Как он его оформил, я не знаю. Володимир Володимирович проживає в цьому дворі майже 40 років. У 1977-му він придбав тут двокімнатну квартиру на другому поверсі. Загальна площа – 44 квадратних метри. Чоловік показує усі відповідні документи – технічний паспорт та право на власність. Тим часом у підвала, який знаходиться у цокольному приміщенні, дивним чином з'являється новий власник. Підкрив вход його, виніс мої всі речі і сказав, що в підвалах входу немає. После этого самовольно достроил, ну, типа кухни, коридора, ванна, без моего разрешения, без моего ведома. З роками замість підвалу тут з'явилося справжнє житлове помешкання з окремим входом. Відтак, власник квартири на другому поверсі не може дістатися до вікон. До того ж, чоловік побоюється, що взагалі може залишитись без житла. Начебто сусід приватизував землю, на якій стоїть будівля. Я знаю, що він приватизував землю. Суд идет по поводу земли, не по поводу жилья. Ну, раз он землю приватизировал, вот это он хочет забрать мою квартиру. Нині по допомогу Володимир Ємельяненко звернувся до юристів. Самотужки вирішити проблемне питання чоловік не в змозі. Нещодавно переніс операцію на серці та отримав другу групу інвалідності. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 19 серпня 2016 року представники Асоціації працівників транспортної галузі та інфраструктури звернулися до Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області стосовно того, що ТОВ «Миколаївавто» не сплатило до бюджету понад 1 000 000 гривень, тим самим скоївши кримінальне правопорушення. Втім, фіскальна служба відмовила на підставі того, що здійснити перевірку фінансових документів немає можливості. Отримавши відмову від фіскальної служби, Асоціація працівників транспортної галузі та інфраструктури подала скаргу до суду. Вбачаючи бездіяльність посадових органів головного управління ДФС у Миколаївській області, ми змушені були звернутися до судової установи зі скаргою на неправомірні дії посадових осіб, а саме на бездіяльність посадових осіб, а також з вимогами суд зобов'язати посадових осіб внести відомості до єдиного державного реєстру. Кілька разів за певних причин судові засідання переносились. І лише під час третього суддя прийняла рішення на користь громадської організації. Суд, заслухавши доводи представників заявника, слідчий вивчивши матеріали скарги та додатки, до неї вважає, що скарга підлягає задоволенню. Представники асоціації доставили рішення суду у Державну фіскальну службу і заяву таки внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дивно, що раніше фіскальна служба не бачила правопорушення, адже документи, які дають можливість виявити несплату чималої суми, фактично у вільному доступі. І були надані на підставі запитів Миколаївської облдержадміністрацією та Укртрансінспекцією. Залишається чекати власне перевірки. І якщо вона підтвердить дані, надані асоціацією, 1 000 000 гривень в бюджеті зайвим не буде. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Новини на телеканалі «Миколаїв» тривають. І до інших подій. Триває реконструкція міського парку «Перемога». Зараз добігає кінця черговий етап. На центральній алеї саджатимуть нові дерева. Ще з весни активісти розпочали прибирання в парку. Розрібали сміття, підрізали дерева. На сьогодні тут встановлені нові лавочки та урни. Тривають роботи з обрізки дерев, наведення ладу на доріжках. А 14 жовтня тут саджатимуть дерева в рамках всеукраїнської акції «Дерево пам'яті». На данный момент времени, по самым актуальным данным, погибло около 147 бойцов на Николаевщине. Соответственно, планируется высадить деревья всем бойцам. Будем надеяться, что больше бойцов не погибнет, но акция на данный момент является бессрочной, пока у нас не кончится антитеррористическая операция. На кожне дерево повісять табличку з іменем та прізвищем бійця, а також місцем його загибелі. Формою вона нагадуватиме армійський жетон. Але тільки посадкою дерев та прибиранням організатори реконструкції парку «Перемога» не обмежуватимуться. Ми з удовольствием підтримали всеукраїнський проєкт «Дерев'я пам'яті», в зв'язку з чим було прийнято рішення взяти локацію, звісно, парк «Победи». Але, прежде всего, стояла задача привести парк в надлежащий вид. Поэтому нами были организованы, нами, нашей партией, волонтерами, общественными организациями ряд масштабных субботников, ну и, соответственно, имеем, что имеем на данный момент.
Але робота з відновлення парку триває. Планується, що в плані реконструкції його буде поділено на три зони – військово-історичну, культурно-розважальну та рекреаційну. Відповідні листи до міської ради написані, розпочато детальну підготовку плану. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І напередодні Дня захисника України в Миколаївській загальноосвітній школі номер 51 відбувся урок мужності. До дітей завітали військовослужбовці, які боронили кордони нашої країни в зоні проведення антитерористичної операції. Навчальним закладом вже багато років опікується керівництво Миколаївської зразкової автошколи. Також спочатку неоголошеної війни на сході України автошкола надає підтримку різним військовим частинам. Тож напередодні свята вирішили запросити бійців навідатись до школярів. Один із них – Степан Садиков, який бере участь у антитерористичній операції із березня 2014 року. Мене сюди направили для того, щоб я розповів про бойовий шлях нашої бригади. Розповів молодим хлопцям про те, як це взагалі проходить, що таке мужність в розумінні воїнів-десантників нашої бригади, ну і про те, як потрібно захищати свою державу, любити її. Урок мужності складався не лише з розповідей бійців. Після нетривалої зустрічі в актовій залі учні 9-11 класів та військовослужбовці провели змагання у шкільному тирі. Поділившись на три команди, хлопці вправлялись у влучності. Я вважаю, що такі свята, такі заходи потрібно проводити з метою патріотичного виховання молоді, тому що захищати свою батьківщину – це є святий обов'язок кожного громадянина нашої країни. Вони передають свій досвід, вони розказують учням, яким чином, як складається для них служба. І саме при спілкуванні з ними, при участі в сумісних змаганнях, саме ми даємо приклад військово-патріотичного виховання. Олександр Бондаренко відстоював під час стрільб честь свого 9 класу. В родині хлопця всі військовослужбовці, тож і він в своєму юному віці вже визначився із подальшим життєвим шляхом. Мені всі говорять, що потенціал для цього діла є, але точно не знаю. Ну, а якщо не воєнним, то не знаю, мабуть, там спецназ або щось подобне. Поки що працюю в такі сторони. У підсумку переможцями стала команда 11-класників. Вони завоювали перше місце, а друге між собою розділили військовослужбовці і 9 клас. На згадку про зустріч всі отримали солодкі подарунки, а також пам'ятні кружки. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І ще про один патріотичний захід. Напередодні Дня захисника Вітчизни наш журналіст побував на святі козацької слави, спеціалізованій в школі-інтернаті номер 6. Детальніше в сюжеті. Козаки здавна славилися силою, мужністю та відвагою. Ми завітали до Миколаївської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату номер 6, щоб подивитися на юне підростаюче покоління. Тим паче напередодні Дня козацтва і Дня української армії. Свято козацької забави було організовано для вихованців 6-го та 2-го спеціалізованих інтернатів. Адже серед ключових напрямків роботи українського козацтва – підтримка молоді, національно-патріотичне виховання підростаючого покоління. Ігри з театралізовано-виховним мотивом захопили обидві команди та створили природній дух суперництва. Учасники змагань і канат перетягували, і листа султану доставляли, ба навіть на швидкість їли вареники. Але, як і прийнято, козак – козаковий брат. Тому перемогла дружба, а в нагороду від гостей свята отримали призи для відновлення сил. Ми прийшли у школу-інтернат номер 7 для дітей слабочуючих. Кожна людина має право кохати, кожна має право картини малювати, кожна людина має право танцювати. І тому, що ці діти будуть прекрасними нашими громадянами України, у них будуть прекрасні сім'ї, може будуть вони художниками, може вони будуть вченими в галузі техніки, науки. Тому ми прийшли сюди для того, щоб показати, що вони такі діти рівні серед всіх дітей. Організатори та гості свята неодноразово зазначали, що приємно бачити усмішки у дітей, відслідковуючи їх творчі здобутки. Це вже перші вдалі кроки їх соціалізації на шляху до повноцінного життя.
з початку навчального року, і ми вже провели три таких заходи. До нас приїжджає не тільки наш, ми співпрацюємо не тільки з другим інтернатом, нашими сусідами, як це було сьогодні, але співпрацюємо і з масовими школами. Сорокова школа приїжджала до нас. Це для того, щоб приділити увагу соціалізації дітей, тому що вони навчаються, як скажуть, у замкнутому просторі. Тому ми розширяємо їхні кордони. Цей захід і справді не єдиний. Вже завтра в стінах спеціалізованої школи-інтернату номер 6 відбудуться вибори лідера серед вихованців. Віктор Дяченко, Олександр Пан. Спеціально для ТНМ. Що ж, це був останній відеосюжет в цьому випуску. Такими подіями запам'ятався цей день. Середа, 12 жовтня. Мені залишається побажати вам гарної погоди не тільки на вулиці, але й вдома. До побачення.